Створити родину, стати батьками. Плани, які в умовах війни багато хто вважає не першочерговими, а чимало людей взагалі бояться думати про таке. Втім, далеко не всі. У Держстаті порахували, що лише торік в Україні на світ з'явилося майже 200 тисяч немовлят. Як це стати мамою та виховувати дитину під час війни? Чому не варто відкладати особисте на потім? Ми поспілкувалися з жінками, які своїм прикладом доводять – життя перемагає. На той момент було 24 тижні, всього 40, для тих, хто не знає. І було дуже страшно, просто неймовірно. Звуки вибухів за вікном Марина Ісютіна чула не вперше. 9 років тому жінка виїхала з Донецька. А відтак, коли прокинулася вночі 24 лютого вже у Луцьку, не хотіла вірити, що війна знову близько. Тим більше, що тоді Марина була при надії. Ти не думаєш про себе. Ти просто думаєш, куди діти свій живіт. Він був вже дуже великий. Вирішили залишатись і перший час були в Луцьку. Ночували в коридорі, такий маленький коридорчик в нас. Мій живіт займав пів коридора, але я в спальні взагалі не могла відпочити. Від того, що не сплю я, не спить дитина. Згодом Марина вирішила не ризикувати здоров'ям і ще ненародженої дитини. Виїхала за кордон. Там, зізнається, принаймні почала спати ночами. Але хто тепер вестиме її вагітність? Де вона народжуватиме? Залишалося безліч питань, без відповідей. Я на той момент, у мене вже були, скажімо так, заброньовані пологи, вже повністю все було оплачено. І у мене було з цим все настільки чітко, я думала, все, тут питання закрите, мій пологовий не відповідає. Жодної відповіді в інстаграмі, на телефони, ніякого посту, взагалі просто нічого. І ти думаєш, як, ти ж вагітна, ти ж зараз та людина, яку мають оберігати всі. Екстремальні ситуації для акушера-гінеколога – це частина роботи, зізнається Людмила Шепіцина. Вона вже 36 років приймає пологи та лікує вагітних жінок. А тому питання, чи виїжджати за кордон після початку Великої війни, для неї не стояло. Навіть попри те, що було страшно, як ніколи. На той час я можу сказати, що вибухи були настільки масові, що безкінечно тремтіли шибки. Моє відчуття було страшно, і я просто пам'ятаю, що в мене тремтіли ноги від того. Я ніколи не відчувала таке. Торік, коли ворог сунув на Київ, роботи в акушерів автоматично побільшало, згадує Людмила. Не тому, що стало більше пацієнтів, а тому, що треба було, крім як приймати пологи, ще й заспокоювати налякане породілля. Я бачила тривогу наших пацієнтів, тому що кожен із них просто зазирав нам у очі і дивився, шукав ту руку допомоги для того, щоб якось самим утримувати свій стан. Жінка при надії має стан зміненої свідомості, каже психолог Дар'я Селіванова. Це такий собі захисний алгоритм організму, який діє немов щит для майбутньої мами та малюка. Але постійна тривога та невизначеність руйнують цей щит. Ти розумієш, що це якийсь трошки такий дивний стан, коли в тебе з'являється багато зусиль, багато взагалі терпіння, багато енергії для того, щоб народити дитину. І це з одного боку, це дуже важко, з іншого боку, це такий дуже міцний, потужний стан, який додає жінці взагалі сил для того, щоб подолати проблеми, які виникають. Дуже важливо, щоб люди, які були навколо, вони турбувались про жінку. Нашій героїні допомогла постійна підтримка чоловіка. 7 червня минулого року, знову повернувшись до Луцька, Марина народила дівчинку Стефанію. Мене засмучує дуже мало зараз що. Окрім, звичайно, що війни, це і так зрозуміло. Мої дуже близькі родичі досі її не бачили. Для мене це, я от аж зараз починаю. Це єдине, що прям з полуслова я починаю аж майже плакати. Бо для мене я мріяла, щоб всі родичі побачили її.
Війна роз'єднує сім'ї та пригнічує віру. Але якщо закохані люди будуть відмовлятися від створення сімей, якщо в родинах будуть відкладати батьківство на потім, це означатиме, що ворогу вдалося нас зламати, переконані всі наші співрозмовники. Народжувати точно варто. У вас одне життя є. І в тебе, і в чоловіка одне життя. Тому відкладати, скільки це ще триватиме, ми не знаємо. Але якщо ви хочете дитину, то відкладати не можна. Дані Державної служби статистики свідчать, що за рік війни на світ з'явилося на третину менше немовлят, ніж роком раніше. Причин безліч. Хтось поїхав за кордон, хтось пішов на фронт, поринув у роботу чи волонтерство. Хай там як усі герої нашого сюжету сходяться на думці. Відкладати особисте на потім не можна ніколи. Особливо в умовах війни. Наша героїня та її чоловік уже планують другу дитину. Ніна Коломієць, Василь Миновщиков. Подробиці телеканали «Інтермарафон. Єдині новини».